двери всі, ці вибили, не закриваються, там взагалі замок вибило, граби вон повилітали всі. Ну, самі бачите. Тут я вже мовчу. Вибиті вікна, пошкоджений паркан та вщент зруйнована господарча будівля. Пані Тетяна показує наслідки ворожого обстрілу. Жителька селища Малокатеринівка розповідає, цей будинок з чоловіком придбали в 2000 році, аби на пенсії опікуватися сільським господарством. Відтепер, каже, замість висадки городу прибирає скло та уламки після обстрілу. Один раз шарахнуло. Я встала, глянула на часи, 10 часов якраз було. І одразу я в кімнаті, в цій кімнаті ж в мене тут кровать. Перейшла в другу кімнату і двері закрила. Думаю, на всякий случай тут же. А другий залп як ударив, ота яма. Ото в мене все як шарахнуло, все повилітало. Хорошо, що я туди, в ту кімнату спряталась, тому що стекло везде, і на кроваті, і везде стекло було. А цілу ніч вже дрожала, валір'янку пила, дрожала. До утра, звісно, я вже уснути не могла. Пані Тетяна каже, зібрали та вивезли з подругою 8 ведер скла. Втім, роботи ще чимало. Переписали, а що будуть, предлагають якусь пленку. Бачите, фронтони почти всі розбиті, треба хоч прикрити чим-то поки. А що будуть робити, я ще сама ніяк не осознаю. А це подвір'я Валентини Черко. Жінка розповідає, у цьому будинку мешкає 56 років. Після обстрілу в ньому не залишилося жодного вцілілого вікна. Лежала в углу під вішалкою. Закрилася тряпками. В вішалках висить одежда. І я її закрила вдома. Не так буде больно, як буде падати. Посмотрела, у нас так заднє окно є. Она летела вот так, и хвост горел, она же так и летала, у нее хвост горел, этой ракеты. После не выходила до утра, тут побачила, кто что есть. Окна все поубивала, все, в хате холодно, спать уже целую ночь не спали. Сегодня целый день думаю, спать что ли ложиться, чи не ложиться спать сегодня. Или сидеть опять в углу целую ночь. Конечно, страшно. В оселі Олександра Синецького вибиті вікна. Уламками побило дах. Каже, нарахував зо 30 дір. А от сусідньому будинку, розповідає чоловік, дісталося ще більше. Від обстрілу він вигорів вщент. Чую грохот, взрив, стекла повилітали. Отакий свист, і я так гух сюди, на цю хату. От. І все. І загорілася вона, горіла, наверное, часа два. На місці цього будинку – суцільне згарище та лише кілька вцілілих стін. Пан Роман – брат власника згорілої оселі, каже, єдине, що вціліло – автівка, яку встигли вигнати з гаража. Масштаб 3 прильоти в один двор, можна сказати. Братуха все, що до 50 років наживав, все, пішло. Нічого тут не залишилось. Стіни. З хати. Все. Гараж, його розбирати треба. Потолок на этом самом, на хаті, там балки погоріли. Треба знімати мене. Окупанти обстріляли селище Малокатеринівка Запорізького району з реактивних систем залпового вогню касетного типу. О 22 годині 10 травня повідомили в Нацполіції області. Поранень дістали 9 людей. 3 – працівники швидкої допомоги, які прибули на виклик. 6 – місцеві жителі. 4 із них ушпиталили, сказала староста Малокатеринівки Людмила Волик. Одного зразу відправили в больницю. Лікарню витягували осколки, один не стали трогати, але сьогодні його знову відправили до лікарні. Постраждала жінка, одна знаходиться в реанімації чи взривною волною, її дуже вдарило, що там і викрутили, і посікло руку. Постраждала ще одна пенсіонерка, яка втратила все, теж лежить в лікарні. Пальчик пришивали, розрізи сильні, ключиця, і однієї жінки йшло. Видно таке, що як інсультний стан починався, вона нікого не знавала, переправлені теж до лікарні.
Унаслідок обстрілу в селищі загорілися приватні будинки. Гасили їх з півсотні рятувальників, сказала речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Баришева. На жаль, 4 будинки зруйновані повністю, вигоріли. Ще 5 будинків мають значні пошкодження. І близько 100 будинків, за інформацією місцевих органів влади, мають пошкодження, які підлягають відновленню. На теперішній момент тривають відновлювальні роботи на місці цієї події. Було знеструмлено і понад 1000 домівок, а також підприємств та організацій, повідомила речниця «Запоріжжяобленерго» Зорислава Цупренко. На місці тривають аварійно-відновлювальні роботи. Юлія Сенник, Анна Червата, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.